Танці, співи, частування та божоле рікою. На Закарпатті відбувся фестиваль молодого вина. Там побували і мої колеги. Попереду фестивальні колони в Береговому – діти зі школи мистецтв. Несуть барабани, духові інструменти. Позаду крокують лицарі ордену вина. Усі в святковому вбранні. Урочисто відкрили фестиваль молодого вина – дегустацію напою. Це каберне савіньон, нове вино, як видно, по запаху і по кольору. Цими вихідними відзначають День Святого Мартина, одного з найвідоміших угодників Франції. Він прославився добрими вчинками. Щоб уласкавити святого, треба куштувати вино. В Європі традиція така, що на День Мартина, це той період, коли ще вино не готове. Не видержане, але вже на День Мартина вже можна відчувати смакові достиження от вина. Обирали на фестивалі найкращих виноробів. Учасників було понад два десятки. Іштван Варга виборов золото в номінації «Найкраще біле вино». Це вино називається «Святого Мартина», це кюве. Три різні сорти зберігати разом. Ішой Олівір, жемчуг Чобо і мускат. А от Степан Шимон переконує, його вино смачніше, бо червоне. Інтересується сухими. Червоним. Існує повір'я, хто не попоїсть ситно у День Святого Мартина, цілий рік буде голодний. Тому закарпатці вирішили ще й досхочу всіх нагодувати. Головна страва фестивалю – гуска. Ігор Малюга, переможець гастрономічного конкурсу фестивалю, ділиться рецептом. Соус буде і мандаринка, апельсиновий сік, клюква, цедра, апельсини, мед, гірчичка, трошки перця чілі і чуть-чуть манго соку. Частувати берегівськими смаколиками приїхали гості звідусіль. Ми, хлопці, приїхали з Львова. Ми надзвичайно рівно. Смачною вам, якщо будете коштувати. Смачно. Вино пили, гуску їли і народну пісню співали. І в дорогу далеку, ти мене на зорі проважав. Артем Антоненко, Мар'яна Мартін, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область.